Лютий тільки попереду, а в жителів Великоберезнянського району вже немає дров, щоб обігрівати будинки. Селяни в розпачі. Як дозимувати, не знають. Такого снігу не було, такої зими тяжкої ще не було. От тепер і в скруті люди. От ходимо та десь, тут мало там метр, там два берези, десь вільха, десь ліщину, десь граба, так. Погано з дровами. Села Домашин і Сіль розташовані між лісовими масивами, які відносяться до Ужгородського національного парку та Великоберезнянського лісгоспу. Уявіть собі, 90 кубіків ліса, дров було в 2016 році відпущено людям у селі, а в нас є 250 домогосподарств. Значить, нам мінімум треба 2500 кубіків дров на Солянську сільську раду. Не є нічого. Я не говорю вже бюджетні установи. Сільська рада, садик, ФАП і тому подобне. Національний парк не може дати, бо міністр не підписує, а лісгосп не може дати, бо механізму нема. Парадокс. Люди навіть не можуть взяти для обігріву вітровали. Дерева, які вирвало з корінням, гниють на землі в той час, як уже сьогодні деякі селяни мерзнуть. У нас є коло 20 тисяч кубіків вітровало у нашому селі. Людей не пускають. Ліс гниє вже десь 4 роки. Ужанський національний природний парк, який займає близько половини території. І виникли проблеми з виділенням дров. Дрова були виділені, але більша частина цих дров попала підприємцям. Якщо було виділено в районі 6 тисяч метрів кубічних, то 1200 попало в школи і десь 1000 населенню, а 3200 може. А залишок дров був отоварений підприємцям. Тож виходить дивна ситуація. Ліс Великоберезнянщини експортують за межі району в той час, коли тут критична ситуація із забезпеченням жителів сіл та бюджетних установ паливною деревиною. У статуті написано, що національний парк зобов'язаний забезпечити місцеве населення паливними дровами і по мірі можливості будівельним лісом, чого вони зовсім не дотримуються вже останні 5 років. Формується звернення як до лісової агенції, так до Міністерства екології про вирішення і виділення лімітів для паливними дровами. Ще одна проблема – через великий сніг нема доступу до лісу. Вирішили, що в майбутньому забезпечуватимуть селян дровами влітку, аби подібна ситуація не повторилася знову. Самі ж люди просять владу значно збільшити ліміти паливної деревини, бо ті дрова, які їм виділили на цю зиму, закінчилися ще задовго до початку лютого.